Радикальна партія одностайно підтримує законопроект, який надає державні гарантії для фінансування оборонної сфери. Але я водночас хочу звернутися до уряду, як використовуються ті кошти, які виділяються в оборонному бюджеті у поточному році і на наступному році. Нещодавно я був в Маріуполі, є потужне підприємство «Азовмаш», яке, на жаль, в стадії банкрутства. Чому? Тому що жодної копійки державних замовлень, а могло б працювати і на військово-морські сили, і могло б працювати на армію. «Южмаш» Дніпропетровський, який втратив ринки і співпрацю з Росією внаслідок російської агресії, натомість немає жодної копійки державного замовлення на «Южмаш». Запорізька «Моторсіч», Харківський тракторний завод, який би міг би виготовляти танки, Краматорський, Слов'янське підприємство військово-промислового комплексу. У мене вимога до уряду, у мене звертання до президента як Верховного Головнокомандуючого. Усі ці десятки мільярдів гривень, які передбачені на оборонний бюджет, мають в першу чергу використовуватися на відродження національного оборонно-промислового комплексу, військової науки, високі технології. Це робочі місця для сотень тисяч українців і пов'язаних з ними галузей економіки. Це мільярди надходжень до державного, до місцевого бюджетів, до пенсійного фонду. Досить побиратися в наших партнерів, просити хамери БУ чи військову форму. Ми здатні самі все зробити. У наших партнерів треба вимагати одного – виконання гарантій по Будапештському меморандуму, зміну формату переговорів, відновлення, продовження, посилення санкцій проти Росії. От що мають робити наші партнери. А українська влада має дати українцям роботу і достойну зарплату, і всі кошти оборонного бюджету на відновлення військово-промислового комплексу нашої рідної країни. Припиніть один одного звинувачувати. Питання оборони, питання безпеки держави, питання зміцнення Збройних сил і нашого оборонного комплексу – це ті питання, які повинні нас об'єднувати. Не місце для того, щоб один одного звинувачувати. Наступне. Абсолютно підтримуємо всі вимоги боротися з корупцією, в тому числі в Міністерстві оборони. І в нас є маса питань. Але боротьба з корупцією не скасовує очевидного факту. Без грошей потужної армії оборони не буде. І тому давайте зараз проголосуємо закон, який дасть можливість профінансувати оборонне замовлення. Одночасно з цим давайте проводити антикорупційні процеси. І всі, хто краде гроші на військових, на армії, на озброєні к стінки – і розстрілять к чортовій матері, бо це мародери, це саботажники і вредителі проти нашої рідної країни. Але закон має бути проголосовано. Дякую. Від Народного фронту ще не було виступу Максим Бурбак.